Затишшя на сході тривало недовго. На початку доби окупанти з мінометів обстріляли селище Водяне на Донеччині, повідомили у штабі АТО. Напередодні на фронті було тихо. Користуючись цим, українські армійці зміцнювали свої позиції і відточували майстерність ведення бою. Ігор Левинок продовжить. Дощ з мокрим снігом і поривчастий вітер. Військовики жартують, погода для маневрів як на замовлення. Тяжко в навчанні, зате легко в бою. Екіпажі панцерників з 8 бригад оперативно-тактичного угруповання «Луганськ» змагаються на швидкість виконання бойового завдання. Умовно, це знищення ворожої БМП і кулеметної точки супротивника. При поганій видимості задачу екіпаж виконав. Відстрілялися, вроді би, добре. Цілі враження. Піхотинці, розвідники і штурмовики. Усі екіпажі з бойовим досвідом. На машинах сліди від осколків. Армійці певні, на війні такі навчання вкрай необхідні. А під час перемир'я і поготів. На дальності для БМП-2 1200 метрів і для БМП-1 на 800 метрів. Ну, відповідно, ростові цілі 400, 500 і 600 метрів. Треба підтримувати їхню майстерність, щоб вони не втрачали своїх навичок. Проповзти під колючим дротом, завантажити та розвантажити боєкомплект, вразити ціль з автомата і витягти пораненого з БМП. Усе при повній амуніції. Солдати кажуть, завдання під час навчань подекуди складніші, ніж у бою. Дехто на фініші падає без сил. Присідай, присідай, стане легше. Помагає, то син помагає. Коли ти все відробив до автоматизму, і ти менше губишся в бою. Чимало армійців побували в горнилі запеклих боїв – Іловайськ, Дебальцево, Світлодарська дуга. До війни Андрій працював у Слов'янську таксистом, тепер механік БМП. У чоловіка 5 дітей, проте він сам попросився на фронт. Чесно сказати, от син, він зараз учиться в школі, він гордиться мною. Ну, дівчата ще маленькі. І вони от це бачили, що у нас було в Слов'янську. Я не хочу, щоб воно обратно повернулося. Учасників змагань командування обіцяє заохотити цінними подарунками. Після навчань екіпажі відбудуть на передову. Ігор Левинок, Євген Пахольчук, Анатолій Воробей з Донеччини. Новини телеканал «Інтер».